На Львівщині директор сільської школи згорів прямо на роботі після святкування Дня учителя. Чоловіку було 59 років, його тіло знайшли безпосередньо у кабінеті. Трагедія сталася сьогодні під ранок у селі Верхня Стенява. Надзвичайники отримали повідомлення, що горить приміщення двоповерхової школи. Коли ж прибули на місце, то директор закладу був вже, на жаль, неживим. Серед причин трагедії – куріння та вживання алкоголю. Однак версії лише попередні, остаточні висновки тільки після відповідних експертиз. Були направлені підрозділи з навколишніх районів. Загалом залучалося 4 одиниці техніки та 14 рятувальників. По прибуттю на місце пожежі було з'ясовано, що пожежа виникла в кабінеті директора. Також під час ліквідації було виявлено тіло загиблого директора. На даний час з'ясовуються всі причини, обставини виникнення даної пожежі, а також, власне, чому директор перебував у вихідний день на місці.